Ми вже вдягаємо рукавички, поспішаємо, поки була афіша, ми багато говорили з Наталкою і не встигли її вдягнути. Друзі, зараз буде традиційна наша рубрика «Корисно та смачно». Я ще не їла зранку, і мені це вдається в знаки, знаєш? Ну, але сьогодні для Наталко, ти вже не дитина, це суто дитячі канапки. Я все одно їх з'їм. Все для того, аби, друзі, ваша дитина не пропускала ці сніданки. Ми будемо зараз показувати вам, як зробити такий цікавий бутерброд, який робиться дуже-дуже легко. Святослав, давай ми будемо його робити разом. Ти не можеш... Це в мене дуже малий хірургічний досвід, і я довго вдіваю рукавички. Ой, так, тому ти можеш... свій чорний Давай ти будеш нарешті робити щось складніше, а я просто-напросто почищу огірок. Давай. Ну, насправді, нам потрібен хліб, огірок, помідори, оливки і ковбаса на ваш вибір, яку любить ваша дитина. Будемо робити зараз веселі канапки. Беремо, дуже добре було б, як на мене, взяти цей хліб, поставити в тостер, першочергово, для того, щоб він трішечки підсмажився. Але в нас така ситуація тостера тут немає, ми будемо розрізати цю четвертинку на... Тікає від тебе огірок? Я його не можу втримати. Святослав, ти теж зранку нічого не снідав. Весела канапка одна буде для тебе. Ну, ти така весела, мені здається, ти вже одну веселу канапку з'їла. І не зовсім такого, яку ми готуємо. Ти чим мене слухаєш? Я ще зранку не їла. Так, все, давай, Святослав. Я розрізала четвертинку напополам, для того, щоб вийшли такі трикутнички. Зараз ми будемо їх просто-напросто прикрашати. Святослав, давай тарілку відразу, велику, на якому будемо складати. Ось так. Що робити з огірком? Його потрібно кружечком, так, щоб два ока посадити. Сир у нас ще є. Давай я буду з сиром. Давай, я поріжу. Так, ну, ми вирішили зробити такого. Я навіть не знаю, на кого це буде схоже, Святослав. І ти як думаєш? Ну, не знаю. Кожен зробить свій автопортрет. Так, добре. Так, нарізаємо сир. Сир у нас виконає роль зубів в канапці, якщо нам, бодай, частково вдасться її реалізувати. Так, я вже зробила фактично очі. Ще мені потрібно для того, аби завершити їх, оливки. Так, ріжемо сир грубо, тому що в ньому дуже багато кальцію. А дітям потрібен зранку кальцій, правильно? Дивися, Святослав. Прекрасно. Так, добре. Ти яку будеш їсти канапку? Дивись, ну я вже зробила свою роботу. Тобі потрібно поставити ще зубки. Я роблю зуби. Зуби будуть криві. Так, це в нас буде прикрашати замість тут перекрасу. Так, давай сир. Як же без нього? Петрушка з бабусиного городу, бабцю, привіт! Ой. Не могла бабця подумати, що тут таке буде використання петрушки. Слухай, я реально сир нарізав дуже рівно. Ну ти, тому що майстер-шеф, ти забув, що ми вже про це говорили з тобою в прямому ефірі? Якось. Ну, ти, звичайно, зробив такі зуби більше, ніж голова. Святослав. Ну, хворіє канапка, хворіє. Чекай, а язик поставити під зуби? Під чи над? Так. Язик ось так, ну, воно ж має якось триматися. Святослав, ти забув. Ось так. Давай. Ура! Вау! Мені, знаєш, якого персонажа нагадує? З фільму жахів, з мультика, як він там? Слухай, ти другого, давай, друга доробляй. Робимо ще одні, та губка Боб. Друга. Раз, я закажу їм. Може, ще помідорку покрасити? Але може, давай зробимо, що в нього кілька зубів не буде. Тобто, це була нічемна канапка, яка не піклувалася про свої зуби. Діти, якщо не хочете, щоб господі не повторилося, чистіть зуби і зранку, і ввечері. Ага, і в неї один зуб. О, а давай ще сюди оливку. Ну, зовсім вже не доглядала за зубами. Оливка не чіпляється, на жаль. Святослав, друзі, ось так виглядають наші веселі канапки.